співавторка проєкту меморіалу Героїв Небесної Сотні Ната Головченко показує візуалізацію майбутнього парку навколо облдержадміністрації. І вона буде украшена рядом калін, який є символічним деревом для України. Також тут буде стояти один великий український флаг, і от там от буде стояти ще 5 маленьких флагів. Лише за рік на місці занедбаного скверу зроблять найсучасніший та один з найбільших в Україні пам'ятних меморіалів героям російсько-української війни. Аби вшанувати пам'ять учасників АТО і ООС, тут висадять багато дерев. Мовляв, під час вітру листя шумітиме. І це асоціюватиметься із шумом війни. Такий меморіал планували кілька років і нарешті почали зводити. Одещина втратила біля 170 осіб, синів і доньок України. Тому це важливо. В Одеській області 17 тисяч ветеранів АТО, ООС, ветеранів російсько-української війни. Я радий, що це зрушило з місця і в Одесі буде меморіальний комплекс. Наразі ж поки що майбутній меморіал більше нагадує будівельний майданчик. Поки що тут зробили перший етап робіт, а саме зрівняли ґрунт та почали висаджувати рослини. А на зимовий період роботи призупинять. Мовляв, так треба за технологією. Залишається тільки вже питання від облицьовування і так далі. Це буде все відбуватися в наступному році. Ми очікуємо, що можливо... Я думаю, відповідно залежати буде від того, як технологічно можна буде робити ці завершальні роботи. Перевірити хід будівництва меморіалу завітала й міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Каже, воїни з Одещини роблять вагомий внесок на фронті. Тож в цьому місці меморіал пам'яті загиблим воїнам повинен бути масштабним. Окрім цього, завдяки субвенціям з держбюджету вже наступного року всі ветерани російсько-української війни, які перебувають в черзі на житло, зможуть його отримати. І 5,5 мільярдів гривень буде виділено саме для того, щоб забезпечити житлом наших захисників. Це майже всі. Вся черга за нашими постановами Міністерства у справах ветеранів. Майже 4 тисячі людей з числа також і жителів Одеської області отримують власне житло. Тим часом у Верховній Раді прийняли новий закон, згідно до якого разом із Мінцифри розроблятимуть електронне посвідчення ветерана війни на Сході. Завдяки цьому вдасться зменшити бюрократичну складову на отримання тих чи інших документів військовослужбовцям.